Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, зараз акція біля Верховної Ради на площі Конституції руху Ради міст, до якої входить різні ФОПівські організації. Але хочу відокремити і нагадати, що це не є рух цей ФОП, який ось 15 грудня буде як рік на безстроковій акції протесту за право на працю, право на життя. Днюють, ночують вахтовим методом на Майдані Незалежності в Києві біля стели Незалежності. Вони за скасування, а ці люди за відтермінування. Вся детальна інформація ви побачите на нашому з братом YouTube-каналі Кошевенко TV.ua. Ось. І коментуйте, підписуйтеся. Ну і ми, як завжди, очі вуха суспільства. Мою позицію ви з братом знаєте, кого ми підтримуємо, але ми, як завжди, намагаємося показати різні точки зору. А кожен із вас хай робить аналіз. Адже це гібридні методи вичавити малий середній бізнес України такими ривками, як відтермінування. Це зі слів руху Сейфов, справжнього руху в Україні. Ну, ось так, друзі. Коментуйте, підписуйтесь, з повагою, брати Кошевенко. Робити висновки, кожному робити висновки самому, в якій країні нам жити. Рух Сейфов вже висловився, і деякі терміни вчергове саме оцей двіж використовує. Точно ті самі терміни. От така, знаєте, гібридна от, окупація рухів в Україні. Це ми пам'ятаємо з проукраїнськими рухами було, з іншими рухами. І так само по руху ФОПівському точно ті самі методи. Ну, Україна не Росія, я думаю, у нас у людей мозги є, і кожен зробить свій аналіз. Ну, а я далі буду показувати, що тут відбувається. Наші поліцейські. Що, друже, тихенько сьогодні, все спокійно? Так. Ніхто нікого не гетто, так? Так, все проходить спокійно, контрольовано. Так, все нормально. Завдяки поліції діалогу. Саме є так. Поліція діалогу, є порядок. Саме так. Представтесь, будь ласка. Микола, поліція діалогу, місто Києва. Дякую вам, дякую. Они этого не знают, они живут в своем мире. И когда мы говорим просто, что я за эту власть не голосовала, Господи упаси. Но столько людей поверило, вы же обещали одно, а делаете абсолютно все наоборот. Вы сами замешаны в коррупционных скандалах, в офшорных скандалах. Вы не понимаете, мы реально просто сейчас, никто не плачется. Я знаю, что мы сильные, мы переживем эти времена. Но мы сейчас выживаем. Но действительно, вот только что парень сказал, не надо нам вашей помощи, только не трогайте нас. Дайте нам на данный момент, после всех этих точно кризисов, така сама фраза, карантинов, звучит. Дайте нам просто вони виш, займитесь, мою фрази руху Сейфов, які щиро виходили на акції. Точно ті самі фрази говорили, а тепер ці люди дублюють ці фрази. Не ними придумані, але ними використані. Коллеги, у нас тут на самом деле очень такое, ну, не только
закупок много разного бизнеса. Так же само у нас здесь присутствует очень много национальностей. Вот я сейчас просто не могу связаться с представителями славного афганского народа. С 7-го километра целая диаспора собралась, она приехала. Вот, ребята, Али, Джанат и другие, подойдите, пожалуйста, я хочу вас увидеть, потому что мы общались так по телефону. Подходите сюда, а всем, ребята, независимо от того, какого мы вероисповедания, какого мы, не знаю, цвета кожи, какого мы, с какой мы страны, национальности, у нас сейчас одна беда, как бы винила здесь. Это желание власти уничтожить наш бизнес. Поэтому еще раз говорю, только вместе мы сила. Еще раз. Вместе мы сила! Вместе сила! Вместе сила! Вместе сила! Коллеги, сейчас... Шановні колеги, тільки що надійшла смс від Анни Скороход, уже на нашому підписному листі 43 підписи народних депутатів. Будь ласка, Світлана. Такая у нас, к сожалению, страна. Одни лежат на диване, другие... Да мы же вам говорили, да никаких кассовых аппаратов не будет. Мы еще знали, что ничего этого не будет. К сожалению, с 10-го года так происходит. И поэтому я вас прошу, вы не отчаивайтесь. Наша борьба на сегодняшний день не закончилась. Даже если сегодня у нас не будет того результата, которого мы ожидаем, у нас еще есть 22-й год. 22-й год тоже мы будем бороться. Мы можем получить ветеринование и в январе, и в феврале, и в марте. Единственное, о чем я вас прошу, не бежите и не ставьте кассовые аппараты. Во-первых, у нас локдаун, да? Никто вас проверять не будет. Раз. Во-вторых, ребята, все можете согласно закону подоткового кодекса написать на отпуск. У вас есть право на один месяц всем взять отпуск. Пожалуйста, идите в налоговый, вот только надо написать в декабре, если вы хотите на январь. В январе на февраль, как вам нравится. И, пожалуйста, вы не будете сплачивать единый податок, правда, пенсионный придется сплатить. Но все равно сэкономите какие-то деньги. Это два. А в-третьих, вы помните, есть у нас такой депутат Качура, да? Который организовал межфракционное объединение группы за фото. Тобери! Фото стоят тут! Де представник Качура депутат, да? Який тут прямо в цій області? То, може, ми його почуваємо, да? А може, ми його позовемо сюди, да? Давайте пошандуємо. Качура! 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 Дякую вам.
акціях. І мені дуже як сумно і обідно. Щось нас перестали поважати. Ви дивитися, скільки поліція чи поліція, я не знаю. Не поважають підприємців. А тебе завжди тут стоїть кордон. А то, що я повертаюся, ну я не бачу, то чому ж це вони так до нас не відносяться? Може нам трошки треба їх буде пошевелити, щоб вони підтягнулися тут до нас? Ну побачимо. Нам сьогодні, ви знаєте, обіцяли заблокувати дороги. Якщо її заблокують, то може, я не знаю, будемо вже спілкуватися і думати, хто з ними біля трибуни. Може, вони тоді нас побачать. Я вже не знаю, що вони нас побачать. Знаєте, коли ви прям дівчата їх всіх ловили, так таке враження, що вони перший раз чують, що в нас якісь проблеми. Так? Ось не, ну, не чують вони, не бачать. Ось ми кожні в своєї області до них звертаємося. А саме, знаєте, мені саме обідно те, що вони нас обіцяють. Да, ми за вас, ми вам підпишемо, ми вас всіх бачимо, ми всіх про вас знаємо. То я будемо натисати, але б я так пропонувала трохи пройти в Верховну Раду. Ви як вважаєте? Ми не роботи відправляємо. Знаєте, сьогодні так, я вважаю, що сьогодні так відмінили нас підприємців. Ось сьогодні Чернігівська область повинна провести, ну, така пропозиція, провести акцію, ну, ви розумієте, з колесами нас связи с депутатом нет, поэтому мы решили взять велосипедные шины или камеры, повесить себе на шею и сказать, знаем, что вот посмотрите, до чего довели предприниматели. Ну, уже нет даже денег на эти шины оставить столько велосипедных камер. Так вы знаете, где забрали. Я хотела выйти вам тут красивое велосипедное шины и камеры. Поэтому уже что-то новое дорабатывать, просто не поэтому самое разумное решение это доступно, дать возможность наработать проект, который согласуется и который депутаты поддерживают. Мы стали для них просто массой, которая приходит постоянно в это дело и поддерживает. Я Борис Емельдеш, глава Всеукраинской профессиональной... Борис Емельдеш, глава Всеукраинской профессиональной ассоциации предпринимателей. Город... Город Одесса. Мы в друзьях, кстати, с вами. Ну, с одним из организаторов я сфоткался, видео снял. С одним организатором я сегодня сфоткался.
бачите, частина людей одразу обличчя ховає. Жохова. Я журю, кожному своє. Я вже свій висновок зробив ще давно, але нікому нічого насаджувати не буду. Обираємо, обираємо, обираємо. Фракция «Батьківщина» к нам вышел. Наверное, у нас есть какие-то новости. Поприветствуем, коллеги, поприветствуем! Доброго дня, ще той середній, малий бізнес України, який бореться і готовий боротись. Я вийшов до вас від фракції «Батьківщина», від тої хай невеликої, але розумної частини цього парламенту, який вимагає, щойно вимагав знову ставити на голосування той законопроект, який або скасовує повністю те, чого ми всі хочемо, або принаймні витерміновує сьогодні вже зараз введення тих драконівських норм, які були проголосовані в комітеті, на жаль, в якому ми не змогли його зупинити, де я також стою. Ми разом з Антоном Поляковим, царство небесне цій людині, який боровся за вас від самого початку, і декількома депутатами на початку підписали законопроекти, які скасовували ці два, вибачте за слово, насправді дурнуватих закони, якими сказали, що боротись з корупцією і з контрабандою в країні потрібно починати з усіх, хто працює і скрутиться, і виживає, і фактично з самозайнятих часто підприємців або ФОПів. Не зупинивши контрабанду ззовні, вони хочуть вашими руками завдяки збільшення тиску на бізнес, на податок, податкового тиску на вас, вирішувати проблеми бюджету. З іншого боку, співпрацюючи з олігархами. Це не народна політика. І я впевнений, що не тому більшість із вас підтримували, як 73% українців підтримали Зеленського і його команду, і, зокрема, пана Гетьманцева. Я намагався переконувати того Гетьманцева на самому початку. Я сподівався, що то можна достукатись. Сьогодні в мене цієї ілюзії більше немає. Вони переступили і порушили всі норми і принципи. Це, на жаль, підлі люди, які обманюють не тільки підприємців народу, які обманюють своїх колег, які часто обіцяють, ми приймемо, ми відтермінуємо, ми цей законопроект не будемо голосувати, потім вони його всовують, і або в якусь паринку законопроекту вставляють якусь підлу норму, і в результаті ви це відчуваєте щодня на своїй, як кажуть, шкурі. Тому я вважаю, що треба тиснути, насправді вони бояться. І вони бояться тільки народу. І цього боїться президент. І залежить все від кількості. Якщо вас буде багато, якщо кількість людей, яка всередині готова боротись, буде зростати, хай під вашим тиском, але вона потроху зростає. В цей момент може наступити переломний момент. Щойно я спілкувався з Анією Скороход, ми підписували черговий документ, який розглянути на позачерговому ad-hoc, щоб відтермінувати цю біду, яка наближається з 1 січня. Ми його підписали. Хочу вам просто побажати
терпіння, мужності. Ми, хай невелика кількість, але ми там боремось і не завжди перемагає кількість. Спартанців було мало, але вони зупинили велику навалу. Хай нас тут сьогодні небагато, але я впевнений, що в Україні нас більшість. Тому давайте разом тиснути, буде виходити мої колеги, тиснути на цю раду, тиснути на тих переляканих депутатів, які отримують десь зарплати в конвертах, які з інших причин роблять дурниці. І разом їх змусимо зробити так, як потрібно вам, а тому що ви є справжня влада, ви є народ України. Тому розумні з вами, за вас, і давайте покричимо. І що ми кажемо зазвичай? Геть Манцева, геть! Всіх підприємців України показали і передали народним депутатам, особливо слугам народу, цей касовий апарат. І передали те, що ми не здаємося і чекаємо їхньої відповіді. Так не можна поступати з нами, не можна постійно брехати. Цей апарат касовий передам особисто Арахамі і покладу на його місце голові фракції «Слуги народу». Колеги, я предлагаю посетить минуты молчания нашего большого друга, который от нас ушел, к сожалению, Антона Полякова, с которого все, собственно говоря, и начиналось. Минута молчания. Большое спасибо. Доброго дня. Ми з Волині регулярно приїжджаємо на акції. Ви могли бачити наш червоний прапор. Завжди нас всі питають, і навіть на Майдані, коли ми ще їздили туди, до тої палатки, нас завжди прохожі, кияни питали, чи ми Швеція, чи ми Грузія. Ми Волинь. От щоб ви знали, у нас є на Волині такий гарний прапор. Він символізує князю Дубу, яка була в нас на Волині, в нас Галицько-Волинське князівство. Що хочу сказати стосовно нашого мітингу сьогоднішнього. Минулого року, коли ми виходили великою кількістю, звичайно, нас було набагато більше, гетьманцев нас обзивав охлосом, натовпом. Він в кожному кабінеті говорив, що це не люди, з якими треба спілкуватися, це натовп, і натовп не буде будувати державну політику в цій країні. Це надзвичайно, це обурливо. Ми себе не вважаємо натовпом. Ми, по-перше, себе завжди вважали бізнесом. Але ми, коли вже осіли, вже ми з вами всі стали дуже грамотні, почали вивчати законодавство, норми. Ми знаємо, що ми навіть не бізнес, ми маленький мікро-мікро-бізнес. Навіть вже дехто там з чиновників сміється і тролить нас нано-бізнес. Ну, можливо, і так, можливо, і нано-бізнес. Ми самозайняті населення, ми самі собі створюємо робочі місця. І ми точно не охлос, той охлос, яким нас обзиває гетьманцем. І саме навіть за такі вирази в нашу сторону, таке найменування нас, це вже повинно спонукати владу у ту вищу, його зняти з тої займаної посади. Він не відповідає моральній своїми якостями займати таку посаду. До речі, їх там не один такий. Минулого року
Ми, щоб довести, що ми не охлос, що ми не натовп, що ми конструктивні і можемо сидіти і працювати, напрацьовувати конструктивні і компромісні проекти. Ми представники громадськості, наші, у нас є сили численних громадських організацій зі всіх куточків нашої країни. Ми були залучені в робочі групи, в роботу. Ми довірилися, ми повірили цьому наміру від Офісу Президента. Ми вірили, так як 2 роки тому повірив, 73% проголосували за того президента, так минулого року, мабуть, ми повірили, що влада дійсно хоче знайти компроміс. І що ми можемо сісти і знайти з ними якісь точки дотику і порозуміння. І дуже шкода, що Гетьманцев, ну ми так сьогодні вважаємо, що це єдина людина, яка не дослухалась, до якої ми не змогли достукатися і пояснити значущість нашу. Але ми з вами не повинні втрачати віру і впевненість в тому, що правда за нами. І я вас всіх закликаю, якщо навіть ми не зможемо відтермінувати, чи відмінити цей закон, не спішити виконувати вимоги цього закону. Ми в кожному кабінеті доказуємо, що цей закон ПРРО, який запроваджує тотальну фіскалізацію, він не робочий. Його неможливо виконати в тих умовах, яких сьогодні в наше прописане законодавство, в тих умовах, як працює митниця, як працює податкова. Тому саме в нас уже 2 роки підряд вимоги ключові залишаються. Реформа митниці, реформа податкової. І тоді тільки можна переглядати умови ведення бізнесу такими малесенькими, дрібними підприємцями, як ми. Тому наше ключове завдання – показати їм справді, що цей закон не робочий, він не працює. І по ньому працювати і виконувати норми цього закону неможливо. Не тому, що ми не хочемо, а тому, що він не працює, так як багато непрацюючих законів, які вони приймають отак кнопкодавством, поспіхом і тиражуванням отих всяких своїх норм, законів, не вчитуючи, не розуміючи наслідки, що веде цей закон, до чого він призведе. Хочу вас ще попросити, щоб ви закликали наших підприємців приїжджати. Ну, знаю, що робота проводиться. Якби нас було в 5 разів більше, в 5 разів активніше, щоб депутати там реагували на наші заклики. Ви щойно бачили депутат Андрій Ніколаєнко від фракції «Батьківщина». Ми вчора, позавчора розсилали безліч листів запрошень депутатам, щоб вони прийшли сьогодні на наш мітинг, виступили в нашу підтримку. Особисто я писала депутату Ніколаєнка, дякую, що він прийшов і підтримав. Надіюсь, що вони сьогодні будуть підтримувати і відстоювати всі інші депутати, яким були написані і розіслані ці листи. І ми їх будемо писати і стукати до них ще наступний рік, поки ми не напрацюємо нормальний закон з нормальними умовами, по якому цей народ, наше підприємство, наше суспільство, наша нація зможе працювати. І ми докажемо Гетьманцеву, що ми не НАТО, ми не Охлос, а ми нація, українська нація і підприємці, які хочуть платити в цій країні податок і хочуть жити в цій країні. Дякую. Шановні підприємці, у мене таке враження, що сьогодні спеціально, коли ми тут знаходимося, ще одна є акція. Ви побачили, що тут є інший звук, який нас перебиває. Колонки направлені саме в нашу сторону, щоб нас не було чутно. Але ми не здаємося, не дивлячись на ці провокації. Ми проводимо акцію свою і далі. Не звертаємо уваги, проводимо далі. Тільки що депутат Валерій Дубіль показав касовий апарат, і зараз вони його заносять в сесійну залу. Побачимо, що там буде відбуватися. Тому стоїмо, не розходимося, будь ласка, тупцюйтеся на місці, нам потрібно, щоб ви були здорові. Тому що якщо у вас замерзнуть ноги, ви наступного разу не приїдете. Тому давайте тупцюємося і слухаємо мітинг і чекаємо. Зараз слово для виступу надається представнику з міста Житомира. Це Рідкашеєв Валерій. Будь ласка. Він із колонки повернув.
Доброго дня, колеги. Дуже радий всіх бачити. На жаль, що нас тут сьогодні не так багато, але хотіла сказати про те, що нас усіх дуже грубо обманюють. Гетьман це заявляв, що РРО, тобто первинна документація, не потрібна для РРО. Це абсолютна брехня. Неможливо запрограмувати РРО без первинних документів. По-друге, гетьман це казав, що не потрібно РРО в селі. Це часткова правда. А суть цієї частки правди, що тільки в гірській місцевості зі статусом гірського села можна не використовувати РРО. Всі остальні під одну гір'ятину він кладе. Є інсайдерська інформація, що Гетьманцева хочуть поставити на голову головної державної податкової. Цікаво, він спеціально це все робив, щоб зробити собі таку класну, удобну кормушечку. Я думаю, всі зі мною згодні насчет цього. Це просто класна для нього кормушка. І друге мене третє запитання до слуг народу і до президента. Хто у нас в країні президент? Гетьманцев, який затикає рот і не дає нічого зробити зеленим? Чи Володимир Зеленський? Мені здається, що Гетьманцев, мабуть, вже президент України. Так що Гетьманцева геть! Гетьманцева геть! Гетьманцева геть! Рік назад я таким не був. Мені подобається боротися з цією системою. А подобається боротися тому, що за мною стоїть вдома 300 бабусь у моєму селі. І 300 бабусь мене спитає: Олега, куди ти їздив? Чому магазин закритий? А я їм скажу, а я їздив для того, щоб хоча б як-небудь у селі можна було жити. Потому що пан Гетьманцев, мабуть, не був ні разу у селі. І не бачу, які у нас офігенні трьохетажні магазини. Які ми тут усі олігархи. Як ми себе хорошо чухаємо при цьому. На жаль, так вийшло, що село, яке підпадає під РРО, це, по суті, потенційний об'єкт для знищення. Я так розумію, особисто моя думка, що якщо ти хочеш знищити село, знищити там підприємництво, знищити там фермерські господарства, це відсилка до 56.00. І все у тебе буде добре, засадиш кукурузу і все буде добре. Але я вважаю, що не потрібно вестись на ці всі закиди Гетьманцева, ставити касові апарати. Я розумію, що десь ми порушимо закон, але якщо закон недолугий, то що нам робити? Як мені поставити РРО в селі, де у мене немає інтернету, де у мене немає мобільного зв'язку, де у мене часом навіть світла немає, бо цілий день повністю з 8 до 5 вечора може не бути світла. Я вас прошу, люди, боріться,
Не можна здаватися. Ми вже на фінальній прямій. Нам залишилось трішки їх дотиснути. Я бачу, яка сьогодні тут кількість нас. Мене це радує. Мене єдине не радує, що ми, по суті, в такій ситуації, де нам приходиться наступати собі на горло. Я сьогодні ходив на четверті ворота Верховної Ради, ловив народних депутатів, просив їх підписати підписний лист від Анни Скороход на підтримку її законопроекту. Знаєте, неприємно мені, звісно, було ходити, унижатися, просити у них щось, тому що вони якби слуги, але вони щось у нас якось не служать. Не буду, в общем, багато вам розказувати все, що я думаю. Ви самі все знаєте. Гетьманцев, геть! РРО, геть! Законопроект приймаємо! Відтерміновально приймаємо! Нам потрібно відтерміновально доробити законопроекти і відразу тряпи. Ми приймаємо відтерміновання, ми доробляємо закони і ми нарешті спокійно працюємо. І два роки цього звіздиця нарешті закінчиться. Дякую всім. Я підприємець Чернігівщини, Ігор мене звати, я думаю, багато хто мене знає з колег, з якими ми разом боролися, і зараз батьма боремося. Я хочу передати через блогера Кашовенко, який часто буває на Майдані, часто стрімить усе, Сергію Даротичу, що тут стоять непроплачені люди, тут стоять не посіпаки влади, не неандертальці. Тут стоять звичайні підприємці, які приїхали боротися за своє право на працю. Так, наша думка не співпадає з думкою лідера всія СІПОВ, але нам на це плювати. Ми приїхали і будемо відстоювати свої права. І будемо робити так, як ми вважаємо за потрібне. Ми з підприємцями СІПОВ не маємо ніяких проблем і завжди готові разом шукати спільну мову і разом виходити. А де з цим горе-лідером, який все розвалив, усі гроші промітингував, проїв і все плюстив під откіс і зараз каже нам усім працювати в чорну. Це все, що навіть здатний оказався за рік. Сказати нам у грудні «працюйте в чорну». Все, що ви зробили для нас, все, що зробив Дородич, і перестань трогати нас, і перестань трогати наших депутатів, наших земляків, покійних. Бо ми, коли зайдемо, так ще відгребимо. Дякую.